Світила тюрма, а відбувся штрафом. Колишнього волинського поліцейського взяли на гарячому. Довго звинувачували у хабарництві, але згодом скандальна справа отримала несподіваний поворот. Ось так пафосно і резонансно затримували начальника відділу слідчого управління Волинської поліції. Зверніть увагу, що на правій руці громадянина ваше ім'я по батькові. Наявні характерні ознаки світло-зеленого кольору, характерні для спецхімпрепарату. Тоді майора Юрія Клока слідчі звинувачували у вимаганні 6 тисяч доларів США за закриття кримінального провадження, яке стосувалося викрадення машини. Затримали його із 3 тисячами зелених. 18, 19, 20. Невдовзі чоловік звільнився із лав поліції, мовляв, не через корупційний скандал, а через хворобу. Кілька років над ним висіла загроза сісти в тюрму на строк від 5 до 10 років. На ділі ця історія обернулась штрафом – 25,5 тисяч гривень. Таке покарання призначив суддя Анатолій Марчук. Чому, почуєте за мить. Нині колишній полісмен уже в апеляційному суді. Призначення покарання у виді штрафу в розмірі 25 тисяч 500 гривень. Застава в розмірі 126 тисяч 120 гривень, яка внесена Клоком в рамках даного кримінального провадження. Повернути Клоку вирішено після набрання вироком законної сили. В суді першої інстанції заявник свідчив, мовляв, Юрій Клок вимагав від нього гроші. Тому чоловік і заявив на нього правоохоронцям. Що цікаво, у вироку вказано, що сам заявник раніше був судимий за умисне вбивство і пропозицію хабаря. 8 лютого 2020 року Деркач за попередньою домовленістю з Клоком зустрівся з останнім попередньо обмовленим місцем. Цього ж дня Клок повідомив Деркачу про можливе притягнення його до його та його матері Деркач до кримінальної відповідальності за незаконне заволодіння транспортним засобом та вилучення автомобіля Volkswagen Passat B7. Подальшому цього ж дня Клок поводився на прохання Деркача отримати неправомірну вигоду в сумі 6 тисяч доларів США. Мовляв, екс-правоохоронець зазначив, що гроші треба принести до 20 лютого. Однак Деркач на це повідомив, що йому потрібний час, оскільки зазначена Клоком сума в розмірі 6 тисяч доларів США є великою. Чому ж така велика сума обернулась таким, здавалось би, маленьким штрафом? Юрію Клоку, схоже, нема що сказати. Суд постановив законне і справедливе рішення. Чому немає що сказати? Розкажіть, чому ви погодилися на таку пропозицію? Рішення не написалося. Мовляв, під час тих подій майор був на лікарняному і взагалі планував звільнятися з поліції та займатися адвокатською діяльністю. Обвинувачений розказував судді, що то заявник просив вплинути на слідчого з його відділу, обіцяв віддячити матеріально. Показав, що він визнає свою винуватість у тому, що одержав неправомірну вигоду для себе за вплив на прийняття рішення особою уповноваженою на виконання функцій держави. При цьому особисто він не міг вчинити будь-яких дій чи прийняти будь-яке рішення щодо кримінального провадження, яке перебувало в його відділі, оскільки знаходився на лікарняному і ніяких слідчих або процесуальних дій у цьому кримінальному провадженні він не приймав і не міг приймати ні як слідчий, ні як начальник слідчого відділу. У вчиненому щиро розкаявся. Висловив думку про те, що в такій ситуації мало місце підбурювання. Колишні колеги Юрія Клока кажуть, що він жодним чином не впливав на хід розслідування, а сторона захисту надала голосове повідомлення, котре нібито було між заявником та оперативним працівником вже після затримання Юрія Клока. Повідомлення наступного змісту. А що це він тобі ще нічого не предлагає, щоб його випустили? Бери, своїх 15, а моїх 10, да випускай його на... що, очевидно, може дискредитувати як заявника, так і оперативного працівника внутрішньої безпеки. Дослідивши докази, суддя вирішив перекваліфікувати цю кримінальну справу. Мовляв, було не вимагання хабаря, а зловживання впливом. Чи справді екс-правоохоронця підбурювали? Далі слово за апеляційними суддями. Але засідання зупиняють через технічні проблеми. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.